було представлення плану перемоги, частиною якої є посилення наших бійців, посилення нашої армії, які є фідбек. Ну, передусім, я б почав би з першого представлення, це були Сполучені Штати Америки. Фідбек був майже одразу. Наша команда поїхала туди з начальником Генштабу Баргілевичем, а також віце-прем'єркою Стефанішиною, працювали над питаннями щодо НАТО і також над питанням щодо запрошення в НАТО, а також з пунктом щодо посилення нашої армії зараз, пунктом 2 плану перемоги. Щодо фідбеку, я чекаю команду Білого Дому в Україні. Ми чекаємо, і найближчим часом вона буде тут з тими чи іншими відповідями. Також у мене була розмова 2 дні тому з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми отримали пакет на 500 мільйонів. А також домовились, що це є частиною також плану, що ми будемо отримувати дуже швидко, зараз раз на 2-3 тижні може бути, отримувати пакет, який буде посилювати нашу армію. Деталі не буду говорити, тому що не маю права на це, але ви будете бачити потім деталі. Пакети будуть, я думаю, великі, від 500 мільйонів до 750 мільйонів. І я думаю, це буде достатньо швидкий процес. Це для нас дуже важливо, щоб найближчі місяці, на що і розрахований план перемоги, щоб найближчі місяці, жовтень, грудень, максимально посилити Україну. Це що стосується Сполучених Штатів Америки. Від них також залежить достатньо складне питання. Це запрошення в НАТО. Ми працюємо над цим. Потім були зустрічі у мене з представниками сімки іншими, з Францією, Німеччиною, Італією та Великою Британією. З Францією у нас була дуже позитивна зустріч. Знов таки, частиною плану є посилення наших бригад, а саме можливості завдяки резервам, укомплектованим бригадам, нормальною, якісною технікою. І тут міністр Міров був разом, до речі, з президентом Франції. Вони були там, де комплектується і тренується наша бригада во Франції. До кінця листопада бригада буде в Україні. Вони випереджають всі інші країни, Франція, в цьому напрямку, саме в посиленні і укомплектуванні бригад. З президентом Франції ми дуже добре поговорили. Я думаю, що Франція буде підтримувати і вступ України в НАТО. Еммануель особисто буде це робити. І я думаю, що він буде працювати із іншими партнерами, від яких залежить позитивне рішення цього пункту. Складним досі є пункт щодо пакету стримування, ракети далекобійного враження ворога. І незважаючи на те, що я піднімаю це питання, що ми маємо право, повне право, маємо і моральне, і юридичне, захищати себе і використовувати відповідну зброю, якщо Росія не захоче закінчити війну. Принаймні, ми можемо вже частково використовувати таку зброю перед зимою або в час зими, коли нам погрожують майже офіційно блекаутами тощо. Так? Тому я вважаю, що ми маємо повне право на це. Незважаючи на це, питання це складне. Важливо, що країни, суб'єкти, які вирішують це питання, вони по-різному ставляться до цього питання. І це дуже важливо, тому що є країни, які ставляться до цього з позитивом. А так як це ризиковане питання, якщо вам дають відповідний пакет дуже сильних ракет, то кожна з цих країн, а це Сполучені Штати, Об'єднане Королівство, Франція, Німеччина, Італія. І зрозуміло, що ніхто наодинці не хоче ризикувати. І тому ті країни серед цієї п'ятірки, які вже дуже багато попрацювали, і вони вже на нашому боці з цього приводу, і дуже важливо, що вони почнуть працювати і допомагати мені дуже сильно в діалозі з партнерами. Щоб все-таки відповідь ця була позитивна. Хоча це складне питання. На жаль, країни-лідери ще не позбавились цього бажання все-таки не зачиняти повністю двері з Російською Федерацією. На мою думку, це моє враження. Але, тим не менш,
продуктивний був візит і в Італії потім, з Німеччиною, зрозуміло, є питання далекобійної зброї, воно у них найболючіше питання, воно і було до цього. Я вважаю, що питання, ми багато говорили про майбутнє України і саме в НАТО. Для мене дуже важлива німецька позиція, вона важлива, тому що я вважаю, на сьогодні скепсис залишився у німців. І ми ближче до НАТО зі Сполученими Штатами, ніж колись були. Я вважаю, що ми ближче. Так, набагато ближче. Що далі, я думаю, там були зустрічі з балканськими країнами, важливі зустрічі, тому що вони розуміють навіть більше, я це говорив, навіть більше, ніж балтійські держави. Вони вважають, що якщо Україна не витримає, і тут ми об'єднуємо всі балканські держави, навіть ті, які між собою не мають такого, знаєте, міцного політичного союзу через історію, через війни, які у них були. І цей формат Україна Балкани, він дуже добре об'єднує всі балканські країни, і вони зараз розуміють, що під ризиком, якщо Україна не вистоїть, під ризиком вони, не тільки Балтія, а вони під високим ризиком, тому що Росія має там впливи. Пане президенте, враховуючи ті складні реакції і позитивні, про які ви розказали, як надалі план буде доопрацьовуватися? Чи бачите ви простір для його змін, чи готові ви коригувати якісь позиції? А вже ж, вчора я представив цей план вже лідерам Європейського Союзу, представляв всім, хоча не від всіх залежить посилення України, тому що ви знаєте, що є скепсис у деяких держав. Але, тим не менш, я представив всім, для нас дуже важливо зберегти єдність Європейського Союзу. І я відкритий абсолютно. Наприклад, вчора ми говорили, і лідери говорили. Був час поспілкуватись, 18 країн вийшли зі своїми думками. В нашому діалозі були, і вони хочуть деякими речами посилювати Україну. І я сказав, так. Якщо про посилення, ну як ми можемо бути проти? Наприклад, санкційна політика, яка повинна бути відображена, яка повинна бути детальна і реальна. Всі визнають, що та санкційна політика, яка була застосована через російський злочин проти економіки Росії, всі розуміють, що вона неповноцінна поки що, що вона дієва, але не настільки, щоб зменшити витрати на оборонку Росії. Тобто вона так не б'є по ВВП Російської Федерації, що Росія і її країни-союзники обходять багато з цього санкційного пакету. Безумовно, має вплив ці санкції, безумовно. Я радий, що і президент Мішель, і президентка фон дер Ляєн, що вони повністю, 100% на нашому боці. Я радий, що ми змогли побудувати за ці останні роки таку, можна сказати, таку гармонію і таку 100% підтримку від ЄС, від керівництва. І вони розуміють, що санкції діють, але треба посилюватись.